знайшов в магазині ці ріби. Такі не дуже акційні, але дуже класні штучки, дивіться. Всякі приспособлячки. Кутовий. Винтокрут. 1300 кон. Взагалі дуже прикольно. Тут акумуляторний інструмент дуже дешевий. Циркулярочки, бачите, які маленькі. Ще маленька, ще менше. Взагалі така. Маленька. Коштує вона. Зараз на тому. Боці подивлюсь. Цілий комплекс інструменту. Цілий. Дивіться. Ручний фрезер. Ось ціна 3700. Так. Ручний фрезер. Акумуляторний. Вентилятор. Все. Баварочка. 1600 корон. Акумуляторна. Радіо. Весь комплект можна купити. Дуже недорого, дивіться, яка 2000 корон. Циркулярочка універсальна така. Прикольно. Це і акумулятори. 2500, 2300, 1600, 1300. Ємність. Півтора, два, так, чотири. І тримери, і все. Дуже недорого. 1600 електротример. І акумулятор до нього. Ось такі ріоби тут, в Чехії. Дуже веселі ціни.